Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кирянова. Сьогодні будемо говорити про нову навчальну програму на платформі «Дошкільнятко», за якою маленькі дніпряни розпочинають рік. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook open.tv/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії провідна спеціалістка відділу з питань управління проєктами та програмами Маргарита Сорсурян. Вітаю вас. Доброго дня. Пані Маргарито, розкажіть, будь ласка, що ж собою представляє платформа «Дошкільнятко» та з якою метою, для кого вона введена? А платформа «Дошкільнятко» – це єдина освітня платформа для закладів дошкільної освіти, батьків та їх дітей дошкільного віку. Для оптимізації і цифровізації взагалі процесу навчання в закладах дошкільної освіти, та яка була створена за рекомендаціями Міністерства освіти і науки України. Це якась всеукраїнська платформа, де в усіх містах вона прям діє, чи це виключно для Дніпра? Спочатку ми її створювали виключно для дніпрян. Ми хотіли, щоб діти могли займатися безкоштовно, доступно, легко і просто, але ми взагалі плануємо вийти на національний рівень, щоб вона була доступна у всіх містах України. Клас. А які освітні програми доступні на цій платформі, з яких, можливо, розділів вона складається? Розкажіть трошки детальніше. Так, у нас є блок освітні програми, в які входять розділи – це математика, мистецтво, довкілля, соціум та розвиток мовлення. Якщо трошки детальніше про кожний, то математика – це у нас вивчення цифр та вправи на закріплення матеріалу, а також задачі на логіку. Якщо це мистецтво, діти ознайомлюються, що таке мистецтво, які є види мистецтва, як звучить той чи інший інструмент, які види живопису є і так далі. Довкілля – дитина вивчає все, що нас оточує – це ліси, моря, наше місто, у тому числі. Соціум – це взагалі про потреби людини в соціумі, взагалі які є потреби у людини в нормальному житті, що таке сім'я, які у нас є свята та традиції. І розвиток мовлення – дитина вивчає звуки, літери, також додані матеріали для закріплення цього вивченого. І також у нас є прописи на платформі, тобто це, звичайно, бажано робити з планшету, так як це буде набагато легше для дитини, але вони у нас є на платформі. І також хочемо зазначити, що усі вправи, усі ігри, вони мають аудіосупроводження, так як діти ще читати, на жаль, не вміють, тому щоб вони могли розуміти завдання і вправно їх виконувати, у нас і усюди є аудіосупроводження. Таке спрощення, так? Ми завжди звикли, що цим займаються бабусі, дідусі з нами до школи, а тут все на одній платформі. Так. От що ця платформа, якщо в цілому говорити, дає саме дітям, їх батькам і вихователям? У нас зараз, так би мовити, вік технологій, і зараз усі діти будь-якого віку, 2-3 роки, користуються планшетами, телефонами, комп'ютерами і так далі. І ця була платформа створена саме для того, щоб дитина могла навчатися, а не тільки грати в ігри або дивитися мультики. Тобто в цьому зацікавлені і батьки, і діти навчаються. Для закладів дошкільної освіти було створено для того, щоб вони могли використовувати ці матеріали, наприклад, дистанційно, якщо діти не можуть відвідувати, або на заняттях в закладі освіти, тому що їм, можливо, буде так зручніше і приємніше їх використовувати, ніж в книжках, наприклад, або розмальовках якихось. От щодо дистанційного, тобто дніпряни, які так проживають в цьому місці, виїхали, припустимо, так, ми знаємо, що багато мігрували, стали переселенцями, вони можуть за кордоном користуватися цією платформою? Так, звичайно, можуть. Зрозуміло. Відомо, що програма платформи поділена на місяці. Опишіть, будь ласка, функціонал і що там в кінці кожного місяця, чи є якісь підсумки, чи що там? Так, у нас програма поділена на місяці згідно норм навантаження на дитину. Тобто, коли дитина проходить завдання в кінці нового місяця, відкриваються нові завдання, нові вправи, і також у нас є ще художня література. Взагалі, наша платформа має три основні блоки. Це, як вже попередньо було сказано, освітні програми. Також у нас є розділ художня література, куди ми завантажуємо кожного місяця книжки, і також розвиваючі ігри, де діти можуть зайти, погратися і здобути знання, закріпити ті, які вже вивчили на платформі. Дякую. Пані Маргарито, як таким розроблялась ця платформа, коли вони взагалі створювались, звідки черпали цей досвід? Платформа створювалась комунальним підприємством «Цифрова трансформація та автоматизація інформаційних процесів міста Є-Дніпро Дніпровської міської ради» із залученням методистів закладів дошкільної освіти. У нас були робочі наради, групи, ми збиралися
говорили про який має бути функціонал, який має бути вигляд. Також нам вже надали багато матеріалів стосовно прикладів, які можуть бути ігри, яка має бути література, законодавчі акти, які ми маємо врахувати при створенні цієї платформи. А далі вже наші дизайнери, наші IT-спеціалісти вже самостійно створювали дизайни, продумували логіку ігри і вже завантажували на платформу. Тобто так, з паперу переносили в цифровий формат, можна сказати? Не зовсім, тому що ми не копіювали завдання, угу. Просто нам потрібно було розуміти, як подати, якої складності мають бути завдання. Вже на основі цих ми створили і свої дизайни, і ігри, і так далі. Зрозуміло, дякую. Пані Маргарито, чи існують подібні взагалі платформи, де інде, можливо, в інших містах, і чи цікавились нею вже інші, можливо, міста? Є схожі платформи, тому що ми аналізували взагалі інші ресурси, але вони або платні, не у всіх може бути доступ, або в них немає того багатого наповнення, яке є в нас. У нас є освітні програми, розвиваючі ігри і художня література. Все це має з аудіосупроводження, оновлюється кожного місяця. Тому саме таких це перша от єдина платформа, яка має усе разом і таке багате наповнення. А під час користування цією платформою чи виникали якісь, можливо, питання чи труднощі у тих, хто на них заходив? Знаєте, у нас на платформі розміщені наші контактні номери телефону, служби підтримки, але до нас не надходило якихось негативних відгуків стосовно щось не працює або неможливо зареєструватися, або інших якихось проблем. Тобто можна з гордістю сказати, що труднощів не має бути навіть у дитини. Зрозуміло, дякую. А чи планується вдосконалення цієї платформи, можливо, розширення, створення якихось нових розділів у ній, чи оновлення самої платформи? Так, звичайно, ми слідкуємо за чинним нашим законодавством. Якщо змінюються якісь норми навантаження програми, звичайно, будемо збиратися заново з методистами, обговорювати, додавати якісь завдання, або, наприклад, прибирати. Тобто це все залежить від того, як буде змінюватися законодавство. І ще у нас платформа зовсім нещодавно оновилися в плані того, що ми прибрали реєстрацію. Тобто раніше потрібно було зареєструватися одному з батьків, додати картку дитини, вже потім користуватися. Зараз вже можна спокійно зайти на платформу і одразу почати нею користування, проходити вправи, завдання і так далі. Без реєстрації легко і доступно, так? Так. Чи працює платформа без інтернету? Ні, це веб-платформа, тому обов'язково має бути веб-супроводження. Так. Що потрібно для того, щоб почати користуватися цією платформою? Просто ввести дошкільнятку в пошукову строку або написати садок.дніпрорада.gov.ua. Зрозуміло. Чи підраховували кількість взагалі, скільки вже людей, дітей користуються цією платформою? Це близько більше 5000 користувачів. Чи планується, як ви думаєте, припускаєте збільшення користувачів? Звичайно, плануємо і збираємо розширятися на всю Україну. Якщо у користувачів цієї платформи виникають питання, куди і як вони можуть звертатись? У нас є на сайті дошкільнятко контактні номери телефонів, але зараз ще продублюю 056-876-9449. Це наш номер гарячої лінії, куди можна звернутися. От за користуючи, ви сказали, відгуків не було негативних. Чи спілкувались з вихователями під час втілення в життя цієї платформи? Що вони взагалі говорять? Як це їм можливо спрощує? Як вони використовують цю платформу під час заняття з дітками? Ми з вихователями напряму не розмовляли. Ми розмовляли з методистами. Угу. Вони також є вихователями, в принципі, але сказали, що зручно, просто і всі завдання, тому що ми складали завдання, згоджували з ними, точніше, що завдання всі підходять, правильно ми їх публікуємо, тобто все добре в них. Підсумуйте, будь ласка, чим ця платформа є для дітей, для батьків, для вихователів, чим вона корисна? Дитина може спокійно знайти нові знання, йти за програмою, якою взагалі є в законодавстві. А для батьків це вони розуміють, що діти не просто грають в ігри в телефоні, в планшеті, в комп'ютері, що вони розвиваються, отримують нові знання. А для закладів дошкільної освіти це ще є один ресурс, до якого вони можуть залучити дітей, якийсь інтерактив і використовувати це подалі в навчально-виховному процесі. Дякую.
Нагадую, ми сьогодні говорили про нову навчальну програму на платформі «Дошкільнятко», за якою маленькі дніпряни розпочинають рік. В гостях нашої студії була провідна спеціалістка відділу з питань управління проєктами та програмами Маргарита Сорсорян. Дякую, що завітали. Дякую. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий та читайте на сайті opentvmedia. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі. Yeah.